У Маріуполі біди наробив вантажний автомобіль. Фура з піском саме їхала повз житлові будинки, коли одне з коліс вибухнуло. Причому з такою силою, що машина зайнялася, а у навколишніх будинків повилітали шибки. Інцидент стався увечері, коли люди вже збиралися до сну. На вулиці пролунав потужний вибух, і в оселях посипалися шибки. Сидів, телевізор смотрел, взорвалось щось, і стекла посипались. Вискочив, стоїть машина, горить колесо. Возле бака колесо взорвалось, і горіти почало возле бака. Якщо б пожежні задержались, я не знаю, що б тут було. Водій припустив, що причиною інциденту став нещасний випадок. Вантажна машина перевозила пісок, вочевидь, один зі скатів просто не витримав. Колесо стрельнуло, загорілась машина. Я знаю, три, вроді би, горіло, пожежні говорили, да? Ні, одно колесо внутрішнє стрельнуло. І загорілось одразу. Ти спугались, ні? Ну, думав, що машина в бак може стрельнути, все таке. А тут воно ж рядом з баком, я бачу, да? А що в баки? Бензин, соляр? Вибуховою хвилею у двох будинках поблизу дороги вибило шибки. Щоб не замерзнути, вночі господарі позатуляли вікна фанерою та целофаном. Взривною волною от улетіли всі стекла, і там от в залі у нас сотнулося. Ну а тепер, видите, сквозняк буде конкретний. Зараз не знаємо, що будемо робити. Да вон там фанеркою забивають сусіди. На ліквідацію пожежі пішла майже година. Рятувальники не допустили займання бензобака, інакше б наслідки могли бути непоправними. На час гасіння міліція оточила район інциденту і пустила рух транспорту в об'їзд. Постраждалі розповіли, що вимагати компенсації за спричинені збитки не будуть, адже втрати відносно невеликі, та й ситуація така, що водію можна лише поспівчувати. Благо, що живий, а вікна – то діло наживне. Скажіть, претензії не збираєтесь? Та ні, ну які претензії, що? У людей горе, да? Им и так досталось, не хватит.